Збройний арсенал у Сумах. Два ручних гранатомети та чотири гранати вилучили правоохоронці. Їх виявили на вулиці Привокзальній на території покинутих теплиць. На підлозі підвалу, неподалік від входу, лежали два ручних протитанкових гранатомети РПГ-22 «Нетто» та чотири ручні протипіхотні гранати і запали до них. Небезпечна знахідка вже вилучена спеціалістами вибухотехнічної служби і направлена на дослідження. Ведеться попередня перевірка, хто, звідки та з якою метою привіз зброю на територію обласного центру. На даний час проводиться огляд місця події, а також після проведення відповідної експертизи буде визначено, чи придатні боєприпаси до дії, чи не придатні.